войну. Не получил от родных ни одного письма. А промокая в белорусских болотах, а вгрызая зиеловские высоты, а стреляя по серым берлинским танкам, постоянно думал о домашней жене и дочке. Ми працювали над цією виставою, ну, звичайно, Ігор наш Славінський, Господи, дай Боже, царство йому небесне, він створював такі умови, коли так неспішно кожен фантазував, і ми так от ткали, знаєте, оце полотно вистави. І взагалі оповідання – це такий анекдот є, дуже відомий анекдот. От. І, але, знаєте, анекдот анекдотом, але такі от долі вийшли дуже такі реальні. І я сподіваюся, дуже такі чутливі для глядачів, тому що вони дійсно реальні, вони побудовані на таких трагедіях, особистих трагедіях.